До Тернополя привезли ще один тролейбус із Чехії, який найближчим часом вийде на маршрут. «Тернопільелектротранс» цьогоріч планує купити ще 4 тролейбуси. Тролейбуси є одним із найпопулярніших транспортних засобів у Тернополі. Вартість проїзду у них нижча, ніж в автобусах. Немає обмежень на кількість пільгових місць. Це вже 5-й електротранспорт, який куплений для обласного центру від початку цього року. Цей тролейбус на початку вересня приїхав до нас з Чехії, з міста Мро, де є безпосередній виробник цих тролейбусів. Тролейбус після капітального ремонту повністю готовий для обслуговування. Цього року вже 4 тролейбуса «Шкода» приїхали в Тернопіль. Це були великі тролейбуси, як називають люди, «Гармошка». Ці 4 трошки менших приїдуть в Тернопіль ще протягом вересня-жовтня місяця і також вийдуть на тролейбусні лінії міста Тернополя. Директор комунального підприємства «Тернопіль Електротранс» розповів, що тролейбус був у використанні, але пройшов повну реконструкцію. Тролейбус не новий, тролейбус користований. Але я вам хочу сказати, що ми маємо досвід вже в цій роботі. Якщо порівняти з новим, от, наприклад, ми брали по програмі співфінансування з державного, з місцевого бюджету у 2008 році тролейбуси нашого українського виробництва. Але ми вже проводили в нього капітальний ремонт кузова, він зігнив. Тролейбус обійдеться місту майже у 500 тисяч гривень. 13,5 тисяч євро він вартує безпосередньо в Чехії. Далі йде доставка, розмитнення. От ми мито будемо платити, бо він ще не розмитнений. Він завтра буде проходити процедуру розмитнення. Десь в межах 150 тисяч ми будемо платити там, ПДВ, митний платіж, інші збори, які на тих 5% митного збору на з експорту, який додавлений в цьому році, що ми не додає нам витрати. І я думаю, що він стане разом з загальними всіма витратами десь в межах до 500 тисяч гривень. У міському бюджеті немає коштів на придбання нового транспорту, пояснив директор комунального підприємства «Тернопіль Електротранс». Місто не має стільки коштів, щоб забезпечити новим транспортом. Кредити дуже дорогі, програма державна не виконується. Через те це є єдиний вихід, щоб спасти підприємство, залишити міські пасажирські перевезення електричним транспортом в Тернополі на дієвим. Цього року вже відкрито 2 нові тролейбусні лінії. Планують відкривати 3-ю на мікрорайоні Східний. Цьогоріч ми вже збудували, відкрили 2 нових тролейбусних лінії. Хочемо купити тролейбусними лініями практично все місто там, де це можливо зробити. Тому ще одна тролейбусна лінія з'явиться цього року на Східному масиві, яка охопить Протасевича, вулицю Довженка і вулицю Лесі Українки. І, власне, ці тролейбуси, які прибувають, будуть йти на нові тролейбусні лінії. І також збільшувати кількість існуючих тролейбусів на тих лініях, де є найбільше звернень від мешканців, де є найбільша потреба.